Шановний пане президенте, шановні народні депутати, слово для доповіді надається кандидату на посаду прем'єр-міністра України Гончаруку Олексію Валерійовичу. Прошу, пане Гончарук. Вітаю, шановні народні депутати. Це дуже хвилюючий момент. Дякую за високу довіру і можливість тут виступати. Дякую, пане президенте. Це велика честь для мене. Останні тижні я рідко заходжу в інтернет. Там можна почитати дуже багато всього цікавого, в тому числі про мене, багато про себе дізнався нового. Але вчора мені прислали одне відео. Воно з 2013 року, де я на Майдані своїми товаришами щось дуже так емоційно пояснюю окремим журналістам. Ми тоді намагалися поставити палатки, і хтось був проти, я пояснюю, чому це дуже важливо. Чому важливо щось робити, щоб країна змінилася. Тоді на запитання, хто я такий, я відповів, що я громадянин України. З того часу в цьому плані нічого не змінилося. Я простий громадянин України. Але змінилося інше. Тоді на Майдані було страшно. Я дуже добре пам'ятаю це відчуття. Зараз ні. Зараз в цій країні не страшно. І це головний здобуток, який ми маємо після Майдану. Уже доконаний факт, що в Україні до влади прийшло нове покоління. Ви, такий наймолодший склад Верховної Ради за всю її історію, найкраще тому підтвердження. Ще один цікавий факт про це скликання Верховної Ради, якщо я не помиляюся, що в цьому складі рекордна кількість жінок. Дуже багато жінок. Прекрасних, сильних, розумних. Я думаю, що обидві ці закономірності варто перенести і на уряд. Цьому уряду буде дуже непросто. Ви всі знаєте про всі проблеми, які є у нас в країні. Це і борги, які дісталися нам у спадок. Це об'єктивна дійсність. В наступному році кожну третю гривню ми будемо витрачати на обслуговування боргів. Це і вщент розбита інфраструктура, у нас кожен день горить локомотив якийсь на Укрзалізниці. Описувати вам дороги немає сенсу, ви це знаєте прекрасно. У нас в жахливому стані комунальне господарство, в окремих містах ми опалюємо космос, ну тобто фактично 50% тепла, воно йде в повітря. У нас більше 10 мільйонів людей живе за межою бідності. У нас війна на Сході. І у нас досі, при всіх цих обставинах, у нас досі корупція. Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. Цьому потрібно покласти край, ми це зробимо. В новому уряді красти не будуть. У нас є... Перед цим новим урядом цього недостатньо. Перед цим новим урядом стоїть найважливіше завдання – економічне зростання. Тому що всі ці проблеми, які я перелічив, вирішуються економічним зростанням. Нам потрібно зростати. Зростати не по 2-3%, а мінімум по 5-7. Мінімум. Це дозволить нам потроху наближатися до того рівня, який зараз прийнятний, нормальний в світі. Що потрібно для економічного зростання? Ми всі ці рецепти насправді знаємо. Для економічного зростання, ну, до речі, це має дати нам мільйон робочих місць. Ми маємо забувати, що в нас з країни їдуть люди дуже часто, тому що вони не можуть знайти собі тут місця, не можуть самореалізуватися. Це надзвичайно важливо.
Так от, що потрібно для того, щоб у нас утворювалися робочі місця, для того, щоб у нас розвивалася економіка? Насправді все дуже просто. Потрібно для початку дешеві ресурси. У нас дуже дорогі ресурси, нам не вірять як країні. Не вірять, тому що ми дуже довго поводили себе так, що ми не дуже заслуговували на довіру. Це потрібно змінити. Я вже казав про те, що в Україні може бути іпотека в гривні під 12-13%. Це абсолютно точно можна зробити наступного року. Вже цього року може знижатися відсоткова ставка за кредитами. Люди почнуть робити бізнес. Це може запустити будівництво і промисловість. Дешеве кредитування – це одна з тактичних цілей, які ми поставимо перед собою найближчим часом. Звичайно, не можна втручатися в незалежність Національного банку. Ми це дуже добре розуміємо. Це не політичний орган, і їх незалежність, в принципі, є такою основою макростабільності країни. Її підривати не можна, ним не будуть вірити. Але уряд має знаходитися в постійному діалозі з Національним банком, щоб вони не були надто консервативними. Щоб вони відпускали іноді давали можливість трохи більше знизити кредитну ставку для того, щоб люди могли отримати ресурси і використати їх для своєї власної справи, для купівлі житла і так далі і тому подібне. Ми це будемо робити. Друга важлива обставина. Нам дуже важливо змінити ставлення до України в світі. Це про імідж. Наш кредитний рейтинг говорить сам за себе. Ці спекулятивні назви не ображають, але це результат нашої з вами спільної роботи останні десятиліття. Це потрібно змінити якнайшвидше. І основою для таких змін повинна бути співпраця з нашими міжнародними партнерами і кредиторами. Тому вже за декілька тижнів в Києві буде місія МВФ, з якою ми будемо вести перемовини щодо нової 3-4-річної програми співпраці з Україною. Дешеві ресурси – це перша обставина. Друга – рівні правила. Дуже довго в країні велика кількість людей вважало, що Україну можна як державу використовувати для створення для себе конкурентних переваг. Ми це припинимо. Залізну дорогу, обленерго, облгази і так далі і тому подібне не можна використовувати для отримування надприбутків за рахунок інших. Це означає, що енергоринки, інфраструктура – це сфери, в яких пріоритетно має бути забезпечена конкуренція. Це означає, що Україна буде прагнути до інтеграції з європейським енергетичним ринком. Ми знаємо, що за планом це має відбутися в 2023 році, це дуже довго. Ми будемо робити все для того, щоб як мінімум не відсунути, як максимум наблизити цю дату. Все це вкупі з іншими необхідними чинниками призведе до того, що люди будуть в платіжках отримувати менші цифри. Ми перестанемо дотувати неефективність, ми перестанемо платити надприбутки монополістам. Це ще одне дуже серйозне, дуже складне, але надзвичайно пріоритетне завдання уряду. Президент поставив дуже амбітну задачу. Він кожен раз повторює, ні-ні, це дуже довго, давайте 5-6 місяців зробимо все, що необхідно. Я з ним абсолютно згоден. Я не бачу жодних підстав не ухвалити вже в цьому році, 3-4 місяці у нас на це є, всі необхідні системні структурні законопроекти. А потім в наступному році працювати над їх імплементацією. В цьому році так само важливо почистити податкову від корупції, навести порядок з податковим адмініструванням. Бізнес-платник податків має відчувати себе комфортно у відносинах з державою. У нас там є чудовий, на мою думку, менеджер, і ми будемо його всіляко підтримувати. Ще одною бідою в Україні є контрабанда, ви це знаєте. Вона вбиває конкуренцію, вона не дає нормальному бізнесу розвиватися. Це також потрібно припинити. Як це зробити, ми дуже добре знаємо. Є вже нормальна взаємодія між новою митною службою, прикордонною службою. Дай Бог, з поліцією, СБУ також буде ще краща взаємодія уряду.
І я розраховую на те, що до кінця року ми забудемо про контрабанду як про системне явище. Я закінчую, вибачте. Так от, серед пріоритетних дій, серед всього того, що нам потрібно зробити, нам потрібно економічне зростання не як самоціль. У нас дуже багато людей живе за межею бідності. Про них ми не можемо забувати. У нас в Україні задекларований неадекватний прожитковий мінімум. Той мінімум, який у нас на папері, насправді не дає реальній людині можливість прожити. Один класик сказав про те, що мудрість починається з того, щоб називати речі своїми. Дайте час, будь ласка, дайте час. Дякую. Вибачте знову. Так от, ми, напевно, почнемо з того, що почнемо називати речі своїми іменами. Прожитковий мінімум прожитковим мінімумом, корупцію корупцією і так далі, і тому подібне. Ми вже з командою напрацювали і вже в Верховній Раді зареєстровані 37 законопроєктів, які є нашими першими кроками. Я з радістю поділюся з вами цими ідеями і замислами. А зараз прошу підтримати мою кандидатуру і команду, яку я запропоную вам в разі, якщо я отримую таку підтримку. Дуже вам дякую. Слава Україні!